обіцяв і не виконав свої обіцянки в першу чергу перед народом України. Наскільки чисельною має бути ця акція? На сьогоднішній день ми зараз побачимо, тому що ці люди мали отримати 4 роки назад, по-перше, інструменти для контролю над людьми, які приходять у владу. Ці інструменти ми не отримали. Відповідно, на сьогоднішній день ми маємо поміняти цих людей. Вони мають у мирний спосіб піти у відставку. І все ж таки Україна має йти іншим шляхом розвитку, ніж собі запланував Порошенко і його компанія. Дякую вам. Так. На фоні людей. Євген Лук'янцев. Я координатор осередку партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі в Дібровському районі міста Києва. Що сьогодні відбувається, відбуватиметься, які плани? Плани, перш за все, привернути увагу великої кількості наших громадян, українців, до тої ситуації, яка склалася в нашій державі. 4 роки назад, скориставшись Революцією Гідності, люди прийшли до влади виключно з метою власного збагачення. Ми це бачимо. Ми їдемо до Авакова зараз вимагати, щоб він написав заяву у відставку, тому що реформи поліції ми не бачимо. Ми бачимо виключно участь його сина у корупційних схемах. Ми бачимо відсутність ефективної роботи поліції, крім розгону мирних громадян під Верховною Радою. Ми йдемо це визволити, показати йому зараз. Скільки учасників планується взагалі сьогодні? Ця інформація, вона як хвиля, вона буде наростати поліції Британії, прокуратури міністерства внутрішніх справ, то, що відбувалося біля Верховної Ради, можна сміло назвати катуванням мирних громадян, а також, по мнению руководителя міжнародної організації «Права без границ», теж можна совершенно смело заявити, що це не просто було катування, а ще й перевищення службових обов'язків і перешкоджання журналістській діяльності і так далі. Це багато дуже статей можна підвести під те, що відбувалось. І зараз ми хочемо ще раз нагадати, що міністр живе своїм життям, окремо від держави. Він наразі знаходиться у Германії і в Німеччині, і туди поїхав одразу після того, що відбулося під Верховною Радою, і він так це з усмішкою назвав «прикрутили». Нібито це просто так гвинтики якісь прикрутили і все. Я спілкувалася з багатьма тими, хто постраждав від цього, що відбувалося. Одна людина ще в лікарні після операції. І до мене дзвонили ті, хто дійсно були воїнами АТО, ті, хто захищав державу при російській агресії, коли вона почалась. І ті люди, які були на тому Майдані, на якому, до речі, Аваков призивав до того, щоб зібрався мільйон громадян, щоб знести ганебну владу, знести, так і казав, знести президента, знести Верховну Раду і знести кабінет міністрів. Однак, коли він сам міністр, то слово «знести» вже називається державним переворотом. Єлизавета, дуже вам дякую за коментар. Ми продовжуємо слідкувати за подіями і через деякий час розкажемо вам про те, як триватиметься акція. Тому що нам все стоїть вам слово. Скажіть, будь ласка, чому сьогодні їдете до Авакова? Ну, ми на прошлих маршах заявляли о том, що наше требование
отставка всего действующего блока исполнительной власти, Авакова, господина Луценко, ну, естественно, президента. И мы сегодня хотим показать, что эта бумага, она, ну, справедлива. Сегодня будет проведен митинг возле дома Авакова. Мы расскажем о том, какие у нас претензии есть к деятельности его как министра внутренних дел. Мы знаем всю подноготную, которая сегодня существует, о этой договоренности, фактически разделе сфер влияния между двумя правящими, ну, партиями. И, ну, как бы, народ Украины это не устраивает. Мы не готовы ни к договорникам, не готовы к вот этим фактически внутренним таким подковерным решениям. И активисты, тут присутствуют не только рух новых сил, тут достаточно много людей с совершенно разных политических партий, общественных организаций, сегодня приедут к дому Авакова показать фактически оценку его деятельности на посту министра. Наша бумага, еще раз повторю, очень простая. Это отставка. Отставка – это единственное, что, мне кажется, ну, может сегодня сделать честный человек, который, ну, если он честный человек, да, если бы он был честным человеком на посту. Потому что сегодня мы видим проблемы в безопасности в стране, мы видим проблемы в огромном количестве правонарушений, совершаемых сотрудниками правоохранительных органов, отсутствием реформ в правоохранительной системе. Ну, сегодня полиция превратилась в то, что она представляла из себя, милицию часов Януковича. Поэтому люди собрались, мы будем ездить и далее по будинкам, так что присоединяйтесь к нам, если кто успеет сегодня, у нас выезд где-то через полчаса. Спасибо. Там два выхода, куда нам брать? Суми, с нами?